У Києві теж вітер добрячий. Хоч і не такий, як у Польщі, але дерева ламає. Просто на Хрещатику упав каштан та ще й відразу на три іномарки. Дерево практично розкололося навпіл, хоча нещодавно його ніби обрізали комунальники. Утім, перед поривами вітру каштан не встояв, тріснув і завалився на машини. На щастя, люди не постраждали, а от власники пошкоджених авто чухають потилицю, мовляв, такого сюрпризу не чекали. Побачила, що комусь не повезло, тому що дерево впало не в машину. А потім побачила, що це моя машина рядом стояла, і теж трохи пошкоджена, але не сильно. Люди добрі, не ставте машини під деревами.